такое свято, як 9 мая. І спочатку хотілося б порозмовляти з вами і розповісти про те, чому 9 мая, а не 8. Чому на самой справе у Росії носять, скажем, ленточки колаборантів на це свято, так називаємо. Хотілося б розповісти на самой справе, як відбувалась війна, яку роль гуляли в її партизани, яку роль гуляли в її колаборанти, були ли поліцаї, герої, які змагалися там, наприклад, супроти партизан в яких-то індивідуальних ситуаціях. Ну, давайте починаємо. Коли почалася війна, дуже цікава справа була. Саме цікава книга, яка може розповісти, чому почалася ця війна, розповіді дві книги Віктора Суворова. Перша «Ледокол», другая «Самозабойство». Ну, тут справа не об этом. То, що, спочатку треба зрозуміти інше. То, що, як в'язав із раніших книг, то, що Совєтський Союз і Німеччина – це були дві держави. Комінтерн, який з'явився, такий комуністичний рух світа. Наприклад, він підтримував комуністів Європи, які тепер за демілітаризацію, що допомагало націонал-соціалістам у Німеччині. Потім ще хотілося б розповісти те, що Совєтський Союз продавав чугун в Німеччині у мінус, а позже обоз зерна, який йшов в Німеччину, по-моєму, йшов за сутки або за двоє, та почалася літова січа. Ну, це інше. Советский Союз подписал домову с Німеччиною о разделе Европы, входил Польши, Литвы, Латвии, Эстонии, Финляндии, розділу той же самої Румунії. Ну, справа інша. То, що Німеччина і Совєтський Союз були сябрами, це ми всі ведаємо, справа інша. Коли почалася сеча, в Совєтському Союзі не було мобілізації. Білорусі, Смоленську, Литві, Латвії, Естонії, або, наприклад, той же самій Україні, справа була інша. Тобто, про мобілізації не було. Я пам'ятаю, як мої діди розповідали те, що коли почалася війна, нікого не призивали по вёскам. Так к початку війни, коли совєтська влада дозволяла Смоленщину, країни Балтії, Білорусь, Україну, був введен такий проект, що на даних землях живуть вороги. І поэтому треба мобілізувати усю молодь 16 до 65 років. Усіх хлопців. І цих хлопців, в тому числі дітей 16-17 годовых, кидали на пулемети без зброї. Була така справа. Що от є люди, їх мобілізують. В Україні появилось такое поняття, як червоні піджачки. Тобто беруть, у вёсках люди були в піджаках, в основному. Цих людей брали, без зброї кидали на пулемети, а потім давали їм зброю. Ну, це інше. Тобто, ми всі відомо, я, наприклад, живу в Варшаві, у нас здесь є помники. Шмат білорусів загинуло. Я отказав би, визволяли Варшаву, але я так не откажу, тому що в той же самій Варшаві ведуть таку трагедію, як Варшавське повстання. Коли в Варшаві відбулось повстання, і в один той же самий момент, коли в Варшаві відбулось повстання, совєтська влада остановила наступ, зробила улюблені своє керівництво комуністичне, яке признало розміни Західної Білорусі, Західної України на території Німеччини. Потім німці знищили повстання, і такий кровавий місник Жуков почав далі наступ. Ну, це справа інша. Треба зрозуміти спочатку, що коли йшли німці, совєтська влада не робила мобілізацію. А більшість мобілізації вона була якраз з окупованих територій. Тобто Совєтський Союз окупував Смоленщину, і він мобілізував всіх жихарів. Совєтський Союз оккупував Украину, и он призвал всех жихаров. Это был такой геноцид, потому что, все мы ведали, что в той же самой Смоленщине, Беларуси, Украине шмат людей сотрудничало с Німеччиною. Например, в той же самой Беларуси в операции «Багратион» должно было участвовать до 30 тысяч партизан. А коллаборантов в первый час выявили 100 тысяч, 100 тысяч уголовных справ. Та сім'я, яка, наприклад, була сім'я ворога, депортувалась і знищалась. І шмат було прикладів, коли, наприклад, твого 16-годового хлопчика на Смоленщині призивають у РКК. І він, наприклад, пропав безвістки. Або здався в полон, а до совєтської влади це визначається ворог. Допустим, 41 год. Твоего сына даже призывают на Смоленщині. І він відправляється на межу. Його в Білорусі, як і 90% всіх збройних сил, беруть у полон. Все. Ти сім'я ворога народу. І тобі, і матері, і батьку дадуть злочинський срок. 8, 5, 10 годов злочинства за то, що твій син попав у полон. Тому що, а як іначе? Про інше. Пам'ятаю, коли був політв'язень,
розмовляв, був у мене такий сябр, український шпіон. Ну, гэта справа іншая, не хотел бы там розповідати, його потім випінили, ну, гэта інше. Він мені розповідав таку цікаву історію. Коли прийшли німці у вёску його бабушки, а яны, ну, у них было 3 свиньи. Одну зашипали, но дали, получается, по-моему, 15 рейхсмарок, что-то такого. А когда пришли партизаны, и они забрали все 3 свиньи, и все. Я памятаю, то есть я, когда был за кадрами, я шмат размовлял с взрослыми поколениями и вырисовал такую, то, что я бачу про партизан. Партизаны занимались тем самым, чем занимались их продки в час громадянской сечи на Российской империи. Военным коммунизмом. Коли вот ты живешь в вёске, приходят партизаны, ты обязан отдать все. То есть, например, вот история одного моего знакомого коррупционера, директора колхоза, как я кому рассказывал историю его тещи. То, что у них была одна корова, яблонька и все. Приходят партизаны, забирают корову. И она подходит и кажется, ну не забирайте, типа, помрем. Партизаны разбивают окно, автомат в окно, кажется, сейчас перебью всех. А там, не видно, можно ли сказать, кто там были. Потому что была одна мать и дети. Ну, это справа іншого. То есть, да, была такая практика, то, что относительно советской влады, относительно не меньше, не больше насельництва, оно, ну, не доказало бы, что підтримувало советскую владу. Справа інше. Сталин после войны казал такое число 7 тысяч страт. Ну, когда были страты, потом страты повысили до 11 миллионов, потом, ну, брежневский период, заробили такую назву, страт 20 миллионов, это громадянское насильство. Потом в 91-м заробили 26 миллионов, и сегодня в Беларуси и России кажут, ну не 26 миллионов, ну, глядите, как с 7 миллионов повысилось до 26, вот в российском там, парламенте кричали там за 30 миллионов, потом справа іншее. Хотел сказать, я хочу сказать то, что на самом справе загинало людей війни. Есть такие люди, які кажуть такую, ну, цікаву думку, что на самом справе мирного насельництва загинуло порядково 4,5 миллиона от рук немцев. И большинство из яких это были, ну, евреи по Холокосту. А большинство населения загинуло от голода на территории под контролем Советскому Союзу. В Ленинграде, Петербурге нынешнем, в Сталинграде, в Москве люди загинали тому, что было меньше кушать. Ну так, ну. И когда мы размовляем, например, то есть я насчитаю, сколько загинуло людей в Другой сусветной войне. Вот якобы вызволяют Західню Беларусь. За 2 года депортують 200 тысяч поляков и белорусов, из яких там порядково 26 тысяч расстреляли за то, что они были интеллигентами на Західній Беларуси и Західній Украине. Их просто расстреляли, офицеры, конвоиры, пожарники, участники. И потом, спустя какой-то час, ну, проходит, бывает Другой сусветная, проходит снова советская влада, вызначается, что 100 тысяч были коллаборанты, на них наводятся уголовные справы, заводятся уголовные справы на их семьи, и отбываются так само на этом фоне депортация Західній Беларуси. И мы считаем, колькость людей загинуло суммарно, кольки насельництва у всей Беларуси, например, стало менее. Коли даже розмовляти тих самих поліцаїв, яких у нас там ставлять ворогами першими, то я б розповідав би такий приклад. Ну, на Західній Білорусі, на межі ближе, ну, Логойщина, ближе до Мінську, була така вёска на Либойке. Там жили местное насельництво, по перепису насельництва 1897 года, они назначали свою мову белорусскую, але они были католиками. С 8 на 9 мая 1944 года, или 43, я точно не помню, по-моему, 44 отбылась такая справа, что там была местная полиция. Но и она так само сотрудничала с армией Крымова, такая змагалась супротив немцев. Ну, потому что, ну, часово, то есть была такая справа, что местному населению на оккупованных территориях предлагали, вы либо становитесь полицией мясцовой и помогаете контролировать владу, то есть ловить там бандюгов. Например, яка з'являлась легендарная Космединянская, яку отправили большевики сжигать вёски, примяшованные до фронту. Ну, и она занималась бандитизмом. Ее сбивали местное населенство, ну, и видало немцам, ну, логично, да? Но там более акцент был как раз на бандитизм. И местное населенство, у них был выбор идти в партизаны, а партизаны были не только советские, прошу внимания, но так само, например, и антисоветские так само, потому что, когда пришла советская влада, на той же самой Беларуси, Украине, в краинах Балты, создавались партизанские отряды, які змагались спочатку супроти немців, а потім супроти Советов. Справа інша. Є вёска на Либойке.
там есть военное насильство, там есть мясцовая полиция. И там есть жихары, які там допомагають армії країв, якої в тому числі ти саме білоруси. Приходять представники совєтської влади, кажуть, типу, треба, як ваші партизани армії краєвої, підчинитися Москві. І вони кажуть, в принципі, добре. Спустя якийсь малий час приходять красні партизани, бригады имени Сталина, я точно не откажу, сводится все к тому, что по одной из версий Польского института народной памяти Польши, пришли советские партизаны, по итогам якого загинуло 120 мужчин и 3 женщины. Что там отбивалось, неведомо, но большая вёски была знищена и спалена. Но я более зараблю так, что как вы сами почитали, что там отбывалось. Потому что я не ожидаю, как вы мои думку, что что-то поганое, что-то я хочу донести до вас. Справа інше. Получается, что эту вёску боронили якраз полицаи, які так само сотрудничали с антисоветскими, с антинемецкими партизанами, які эту вёску боронили. Но по итогу яны вороги для советских партизан, потому что яны допомагали тем партизанам, які не только супротив немцев, но які не ждали подчиниться Москве. Справа інше. Сегодня мы бачим, что в России на 9 мая носят ленточки георгиевские. Задається питання, а хто в час Другої Світової їх носив? В час Другої Світової носили їх частини армії Власова. Я бы вам посоветовал почитать книгу Яву Власовця. Вона дуже така цікава. Той чоловік, який він друкував, його написав посмертно, тобто написав його такі мемуари свої, потім загинули, потім його, коли я пам'ятаю добре, дочка або син опубликовал, но справа інше. Я бы сказал, что власовцы, более лепі были, чем те самые коммунисты. Коли по нынешней истории Кремля власовцы визначаються як самі дуже страшні вороги, до чому ми носимо ленточки, які носили представники власовців або козаків донських, які змагалися супроти совєтської влади. Той же самий Краснов у своїх книгах, де він носив георгіївські ленточки, які совєтські гвардійці не носили. Мені здається питання, а чому сьогодні ми кажемо, що власовці – це зрадники, але ми носимо ленточки тих, хто воював за Німеччину. Справа інше. Так само я бы хотел розповісти за 9 мая. Німеччина підписала капітуляцію у Франції 7 мая. На то, що 8 мая Збройні сили Німеччини перестануть стрелять. Есть такая другая думка, что якобы была подписана капитуляция, 8-го в Москве было 9-го. Нет, такого не было. Німеччина подписала капитуляцию 7 мая, что 8 мая больше супротива не будет. И она безоговорочно сдается. Но в России, не расплодовала, что она подписала мир. Хотя представники Советского Союза там так само были. И она заявили свой праздник, и она подписали свою отдельную мирную домову. И что мы бачим? У одного света свое свято, у другого света своего свята. У света есть такое свято, як другая засветная. У Советского Союза есть такое свято, як Великое Айшитное. А чому так зроблено? Потому что, если казать за другую сусветную, Советский Союз в другой сусветной войне допомагал Німеччині разделом Польши, разделом Румынии. В час Другой сусветной войны Советский Союз так само зробив нападки на Литву, Латвию, Эстонию, Финляндию. Так разглядать. И поэтому было решено зробити свою іншу войну, Великую Отчинную, хотя на самой справе была другая сусветная. Так само, як Німеччина, Советский Союз вел свої сечі, коли як другі країни Совету не вели ніяких войн. Справа інша. Ми кажемо, що поліцаї герої, хоча яни боронили вёски від партизан, які вирішали, що ті вёски допомагають не тим партизанам, яким треба, які так само змагаються проти німців. Ми кажемо, що власовці зрадники, хоча на самій справі носять їх ленточки, як тих, хто воював за Вермахт. Ми визначаємо 9 мая ровно так само, як і святуємо не Другу Сусветну, а Велику Отчину. Как заробить свой культ и как скрыть то, что робили наши продки с немцами плечо к плечу.